СБУ знешкодила велику мережу російської агентури, яку координував радник Аксьонова. Служба безпеки України провела масштабну спецоперацію, в ході якої нейтралізувала розгалужену агентурну мережу ФСБ. Так, у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі, а також у Дніпропетровській і Вінницькій областях було затримано 19 агентів ворога. Затримані особи коригували ракетні обстріли українських міст і розвідували позиції підрозділів ЗСУ. Також збирали інформацію щодо місць утримання російських полонених. Крім того, вони займалися підбором даних про учасників національного супротиву, які підпільно протидіють загарбникам на тимчасово окупованих територіях півдня України. За даними слідства, ворожою групою керував агент ФСБ, який перебував в одному з районів Херсонщини. Одержані від інформаторів розвіддані, він передавав представникам російських спецслужб, серед яких радник так званого голови Криму Аксьонова. Завдяки оперативному реагуванню СБУ вдалося запобігти численним ракетно-бомбовим ударам по цивільній інфраструктурі та житловим будинкам українців. Встановлено, що агентурна мережа була сформована двома кадровими співробітниками ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави. До складу групи входили мешканці з різних регіонів. Передачу інформації здійснювали через зв'язкових, які знаходились на тимчасово окупованій території Херсонської області. Для комунікації використовували закриті телеграм-канали. Серед переданих окупантам відомостей були електронні карти із локаціями місць масового перебування людей, об'єктів критичної інфраструктури та українських військових підрозділів. Під час проведення більше 30 обшуків за місцями перебування ворожої агентури правоохоронці виявили зброю, комп'ютерну техніку і засоби зв'язку з доказами злочинів, а також прокремлівські агітаційні матеріали. Наразі вирішується питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру, а також обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.